Колись нерухомості були такі. Люди жили в таких замках, мали багато кімнат, жили навколо природи, натури і були з цього дуже задоволені. Зараз нерухомість трошки інша. В Києві одна, 25 і більше поверхів, в маленьких містечках менша, в селах це одноповерхові будиночки, кожен вибирає, що йому більше пасує. Я вам пропоную, якщо ви бажаєте купити або продати квартиру, чи помешкання, чи будинок, звертайтесь. Допоможу, розкажу, підтримую, запропоную документальний супровід і зроблю все, щоб ваша угода, ваша ця подія була найвигідніша для вас.